Банки. Наталя Микольська, заступниця міністра економічного розвитку і торгівлі, торговий представник України у 15-18 роках. Пані Наталю, дякую, що ви приєднуєтеся до нашого марафону. Що скажете? Давайте про економічні санкції поговоримо, тому що я так розумію, що росіяни вже відчувають їх, як і звичайні росіяни, так і олігархи. Що буде далі? Як ви прогнозуєте? Ну, як на мене, вони почали відчувати ці санкції після відключення Свіфта. До відключення Свіфта, насправді, і я про це писала, і про це писали ряд лідерів думок США, таких як навіть колишній посол США в Росії професор Макфол, він писав про те, що недостатньо є цих санкцій, що вони запрацюють лише через декілька місяців і не будуть мати серйозного впливу на економіку Росії. В США було проведено дослідження з приводу того, скільки часу Росія зможе прожити при санкціях. За цим дослідженням, в принципі, навіть при найжорсткіших санкціях економічних, Росія зможе достатньо нормально функціонувати близько року. Тому потрібно ще дотискати, ще давати жорсткіші санкції. І другий важливий момент, про який я хотіла зараз також наголосити, що економічні санкції мають йти лише в пакеті разом з підтримкою військовою і іншими санкціями, які стосуються в тому числі персональних санкцій, ізоляції, закриття простору, арешти на майно, а те, що сьогодні почав, фактично оголосив ініціативу президент США Байден. Ситуація з арештом майна, з тим, що російські олігархи бідніють. Про Абрамовича ви, очевидно, читали, що він щодня там втрачає мільярди доларів і продає своє майно в Лондоні і так далі. Це процес, який уже запущений, і ми розуміємо, що це буде з усіма російськими олігархами чи ні? Хотілося б в це вірити, і наше завдання і далі тиснути. І я просто хотіла би сказати, я дуже багато зараз спілкуюся з моїми колегами зі США про те, що в телевізійних каналах США мало реальної картинки з України. Картинки мало через те, що фактично у нас мало знімальних груп, які їдуть в епіцентри подій, і мало реальних картинок того, що від того безчинства, яке творить російська армія. Тобто пересічний американець в себе на екрані бачить картинку зі Львова, Ужгорода, картинку про евакуації котів з котячого кафе, картинку про ущемлення прав чорношкірих людей на кордоні в Ужгороді і лише якісь перекази свідків зі Львова, Ужгорода і безпечних місць про те, що відбувається в Києві. Реальної картинки насправді дуже мало. І через це ми з рядом колег по цілому світу ініціювали проект, де ми збираємо відео зі всіх джерел, відео фактично наших людей, які бачили, що відбувається, і поширюємо його в Сполучених Штатах Америки, і поширюємо в тому числі серед сенаторів і конгресменів, і лідерів думок, для того, щоб ці відео показали, що санкції повинні бути жорсткіші, і нам потрібна більша військова допомога. І те саме стосується і країн інших G7. Тому що, на жаль, пересічний громадянин Америки розуміє, що у нас гуманітарна криза і не до кінця, і збирає в Україну ковдри, подушки і шкарпетки, і нижню білизну. Скажіть, пані Наталю, чи пропонують вам західні медіа коментувати те, що відбувається в Україні? Тому що я знаю, що така практика є, багато людей медійних включаються в інформаційні канали і Британії, і Німеччини, і Сполучених Штатів. Чи пропонують вам це робити, і з якими меседжами ви туди виходите?
пропонують. Я виходжу з меседжами про те, про нашу відкриту базу даних, де у нас 600 відео про ці безчинства, які творить російська армія на території України за наказом Путіна. Другий меседж, я одразу їх перенаправляю на спікерів, які знаходяться фактично в епіцентрі подій, і їхні включення, як на мене, справляють набагато більше враження, ніж моє включення з поки що, я сподіваюся, і надалі мирного, відносно мирного Львова. Тому меседж для них всіх про те, що зрозумійте, що те, що відбувається в Україні, це не є жарт. Так? У нас гинуть люди, у нас гинуть діти, і на Росію потрібно тиснути, і цей тиск повинен бути зі всіх сторін. І це не лише криза, як хочуть її подати, як криза переселенців, криза рефюджіс, про яку досить багато хто говорить. Це реальна війна, і фактично Україна зараз є форпостом на шляху шляху розвитку подальшого глобальної демократії. Тому що ми захищаємо зараз глобальну демократію. Всі прекрасно розуміють, що якщо Путіну дозволити і далі такі безчинства, то глобальному, фактично демократичному, економічному і взагалі будь-якому устрою в цьому світі буде кінець. Ми повинні розуміти, я хочу тут сказати дуже важливий момент. За останні декілька днів я для себе зрозуміла вислів, чому медіа вважається четвертою колоною демократії. Насправді я вам дякую за те, що ви робите. І хочу сказати, що ці меседжі, які ви несете людям, і які, ми сподіваємося, почнуть нести іноземні медіа, вони будуть сприяти тому, що буде посилюватися тиск. І другий важливий для нас момент – буде посилюватися допомога Україні. Як фінансова, тому що нам потрібна фінансова підтримка, тому що ми розуміємо, що економіка зараз не функціонує так, як вона мала функціонувати. Нам потрібні санкції, нам потрібна заборона, ембарго на російський експорт. Це те, про що повинні думати всі. Великі, ми зараз працюємо з тим, щоб великі компанії глобальні відмовлялися від закупівлі російських товарів, тому що вони всі говорять про глобальні принципи сталого розвитку, де вони говорять про екологію, про неможливість використання дитячої робочої сили, де вони говорять про рівність прав і можливість чоловіків і жінок. Проте вони чомусь зараз, велика кількість з них, мовчать про те, що вони використовують в своїй діяльності, в своєму виробництві товари країни, яка фактично вбиває громадян іншої країни, яка порушила всі можливі міжнародні угоди і яка не збирається зупинятись. Дивіться, я читаю про те, що Еммануель Макрон збирає лідерів країн Європейського Союзу. Європа планує відмовлятися від російського газу. Диверсифікація енергоресурсів буде відбуватися в Європі. Я так само читаю, багато компаній відмовилися, розірвали контракти з Росією, починаючи там від спортивних товарів, ну будь-яких товарів, так? Закінчуючи якимось розважальним контентом, який теж буде недоступний для росіян. Окей, крім енергетики, від чого ще може відмовитися Європа? Які російські товари їй потрібні, власне кажучи? Тільки сировина, ресурс, чи що Росія для них виробляє? Метал. Так. Далі ми говоримо зерно, так? Ми говоримо про інші речі, які є складники, які вони фактично використовують у своєму виробництві. Тут потрібно розуміти, що коли ми говоримо про ембарго, то це не є заборона однієї або двох якихось позицій. Так? Це є більш глибинна заборона експорту на територію цих країн товарів з країни-агресора. Британський прем'єр Борис Джонсон заявляє, що 38 країн з усього світу зробили найбільш чисельне звернення в історії Міжнародного кримінального суду у зв'язку з варварським російським вторгненням в Україну. Я так розумію, що все-таки інформація є у наших міжнародних партнерів, зокрема от у Британії, яка послідовно відстоює Україну. Сподіватися на що в цьому процесі, пані Наталю? Дивіться, інформація є,
Ми це прекрасно розуміємо. Ви пам'ятаєте всі, що до зовсім недавно посли цих країн були в Україні. Вони всі є на контакті з українською владою і в тому числі з експертами українськими. Тобто ми з ними контактуємо. Ми, зокрема, їм передали доступ і вони мають доступ до нашої бази відео. Її вони використовують. І ми очікуємо, що розуміння того, яким чином, перше, бореться український народ, яким чином бореться українська армія, в тому числі з використанням зброї, яка була надана нашими партнерами. Другий момент про те, що, зважаючи на ті безчинства, які творить Путін і армія російська на території України, у нас будуть і далі збільшуватися пакет санкцій, і в тому числі ми дійдемо до там часткового або повного ембарго російських товарів на територію, як мінімум, Європейського Союзу, на ринок Європейського Союзу, на ринок США, на ринок Канади. І що важливо про справи в міжнародних судах або в міжнародному кримінальному суді. Зараз дуже важливо це підтримувати бази і людей, які збирають ці відео для або чи то для журналістів, чи то для суду, чи то для інших юридичних процесів. Вкрай важливо ці відео, які є, всім не стирати. Зберігати базу даних робити, пані Наталі. Ми це робимо вже. Так. Маємо закінчувати. Я вдячна вам, що ви пізньої години спілкуєтеся з нами. Наталя Микольська була на зв'язку з нашим інформаційним марафоном. Взагалі, друзі, знаєте, ми відгукуйтеся, будь ласка, на наше прохання приєднуватися до ефіру. Це важливо говорити. Ми працюємо. Я розумію, що можливо втома, можливо, треба трішечки відпочити, але треба доносити свою позицію, свою інформацію.